Ну і саме про ситуацію на Бахмутському відтинку та в Часовому Ярі далі поговоримо з Олесем Маляревичем, заступником командира батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаю вас, слава Україні! А, і до речі, зараз до глядачів ще один меседж. Зараз на екрані ви бачите QR-код, вже бачите, так. Це ми збираємо гроші на 350 відеопередавачів для модифікації FPV-дронів для батальйону ударних безпілотників «Ахілес». Будь ласка, доручайтеся, донатьте, кожна гривня на рахунку наближає нашу перемогу над ворогом. Пане Олесю, добрий вечір ще раз. Добрий вечір. Будь ласка, якщо можна, розкажіть, яка ситуація в секторі зараз? На початку доби було повідомлення про те, що росіянам начебто вдалося просунутися на Південному Сході від Часового Яру. А російські пабліки кричать про захоплення Богданівки. Яка ситуація зараз? Наша бригада продовжує перебувати на даному напрямку. Ситуація дійсно дуже напружена в даному секторі. Ворог тисне фронтально і по флангах Богданівка, Кліщівка, Андріївка, Іванівське, і дійсно чули, що вони хочуть це зробити до 9 травня. І от той збір, про який ми зараз кажемо, це 350 передавачів. Це саме для того, щоб кожен FPV-дрон, який вилітає в сторону окупантів, був результативним, тому що дрони постійно змінюються технології, і ми за цим слідкуємо. Тобто у нас немає зараз можливості з 10 дронів, щоб долітало 2. Тобто ми робимо, щоб хоча б це там 5-6 долітало. Тому дякую за підтримку всім, це дуже важливо, і кожна гривня дійсно працює на перемогу. А що стосовно ситуації, дійсно 24/7 вони штурмують. Роль БПЛА, сили БПЛА, які ми представляємо в даному секторі, дуже зараз важлива. І разом з артилерією, штурмовими підрозділами, піхотою активно працюємо для того, щоб ворог не вдалося свої наміри втілити. Але це дійсно ситуація дуже складна. Ну, командувач Сирський повідомив ще, що сили росіян, які підійшли до мікрорайону Новий, були знищені якраз FPV-дронами і артилерією. А от наскільки масовані атаки зараз здійснює ворог? А Новий Часовий Яр – це прямо біля Часового Яра, між Іванівським і Часовим Яром знаходиться даний такий населений пункт. Ми отримаємо щодня завдання атакувати всім наявним засобом дронів камікадзе, бомбардувальниками ворога. І дійсно, там вчора 6 одиниць техніки, там 4 дні тому 10 БМП було знищено дронами. То дрони активно працюють, і ми робимо активно з артилерії. Тобто командувач, який бачить повну картину бою на даному відтінку фронту, він застосовує так званий об'єднаний вогневий вплив. Тобто окремо дрони, окремо артилерія, окремо бронетанки, підрозділи, окремо штурмові підрозділи або захисники піхота, вони неефективні. Це працює тільки разом. Тому так само, в принципі, діє ворог. Тому наше завдання знищити все, що рухається в нашу сторону, замінувати їхній тил. І ми це теж активно робимо для того, щоб вони... Буває такі, що вони тільки починають висуватися в сторону наших позицій, і одразу там відповідні техніки підриваються. От вчора була саме така ситуація. Це дуже радує. Знаєте, коли тільки почали рух, бац, мінус два. Тобто це теж робимо активно бомбардувальниками нічними. І тим не менше, ми вже згадували про це, що Сирський зазначив, що ворог має наказ захопити Часів Яр до 9 травня. Ви говорите, що атаки йдуть 24/7, і це ще 3 тижні із зайвим, ну там трохи менше місяця. Це багато, час у ворога є. Ну а що реально росіяни можуть зробити, щоб виконати путінський наказ? Ну, ворог застосовує наразі весь потенціал, який має. Я не знаю, як він може ще його посилити, тому що вони вже зараз посилені і вже зараз атакують десятками одиниць техніки. Буває таке, що застосовують 30 одиниць техніки за одну атаку. Тобто, ну, ми знаємо, що вони шалено хочуть захопити Часовий Яр, ми розуміємо це і дійсно отримуємо підсилення, маємо чим працювати, маємо боєприпас, БК, як то зване. Тобто ми робимо свою роботу, робимо все, що можемо, щоб їм це не вдалося. Ніхто, всі розуміють важливість Часового Яру, і ніхто не хоче його віддавати. Ви кажете, що маєте чим працювати, це означає автоматично, що дефіциту не відчувається боєприпасів, дронів? Ми робимо все для того, щоб у нас все було для виконання бойового завдання, тому що ми інколи бачили ситуації, коли із-за того, що дрон невчасно долетів до окупанта, були там
впритул розстріляні наші піхотинці. Це найбільш важливіше взагалі сили військ в армії. І тому ми робимо все для того, щоб у нас завжди був запас на 3-4 дні мінімум. І по БК, і по дронам. Тобто кожен дрон, який до нас надходить, ми його доробляємо, переробляємо, він проходить випробування в полі, на полігоні. Ну, це теж поруч з бойовими діями, але це полігон такий, тиловий, можна сказати. Тобто кожен дрон перевіряється, щоб ніколи не було такого, що дрон вилетів, не долетів, тому що він був несправний або технологічно застарілий. Кожен дрон, кожен боєкомплект, який до нього кріпиться, кожен відеопередавач правильний – це життя нашої піхоти. Ми це розуміємо. Ну і тоді дозвольте, я нагадаю нашим глядачам, що якраз оцей QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це на збір. Ми збираємо на 350 відеопередавачів для модифікації FPV-дронів для батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахілес». Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Пане Олесю, в мене ще одне питання, якщо дозволите, воно не стосується напряму бойових дій, але і стосується теж. Рада, як ви знаєте, проголосувала за новий закон про мобілізацію. У вас уже є ставлення, хоча б побіжне, до нового закону? Що вважаєте за позитивне, що за негативне, що не позитивне в ньому? Ну, позицію нашого батальйону висказав 2 дні тому командир «Ахілес» Юрій Федоренко. Ось він сказав, що приймає, не приймає 36-24 місяці, міняти ніким і треба воювати до перемоги. Але це дискусійне питання дійсно, і я розумію, що люди втомлюються, і є такі, такі бригади, такі роти, особливо цих союзної піхоти, які дійсно виснажені, і от зараз треба дійсно поповнення підготовленими військами цих підрозділів, і людей треба відправляти на відпочинок. Але це рішення командування бригад, командування батальйонів. Якщо говорити про нас, ми з першого дня на війні, ми всі разом, від кожного, від фаху та мотивованості кожного з нас залежить загальний результат підрозділу батальйонної бригади. І ми розуміємо, що якщо зараз ви написали, там через місяць ви вільні, можете йти, маєте право, я дуже хочу додому, серйозно, я хочу займатися тим, що займався до війни, але я розумію, що я не можу цього зробити. І всі наші, хто батальйоні разом з нами, ми розуміємо, що це неможливо. Тому що якщо ми там хоча б 30% піде, то їх замінити, навчити бути нема ким. Тому що фактично ми стояли на самому початку розвитку БПЛА в країні, і ми маємо зараз такий досвід, який здобути треба місяці 8-9 людині. Тому розуміємо, що хочеться відпочивати, але запрошуємо всіх, хто може воювати, до нашого підрозділу, до підрозділів ми, до інших, там, до артилерії. Давайте ми можемо перемогти, якщо зараз нас буде більше. Ми навчимо, у нас в першу чергу це життя, здоров'я воїна, в другу чергу вже там виконання бойового завдання. Тому армія це не про те, що ти прийшов і одразу тут помер. Ні, ми тут заради перемоги і робимо все для того, щоб перемогти. Так що загальна мобілізація, наскільки це можливо, так, це має бути. Треба посилювати наші збройні сили. Пане Олесю, я вам дуже дякую за вашу службу, це по-перше, за цю розмову, по-друге. І нагадаю для всіх, що це Олесь Маляревич був на зв'язку, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І для того, щоб допомогти батальйону зібрати на 350 відеопередавачів для модифікації FPV-дронів, ви зараз бачите на екрані QR-код. Будь ласка, долучайтеся, кожна гривня важлива.